Вітаю! В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Учора на базі Хмельницького національного університету презентували екосистему для переселенців «Все буде добре, Хмельницький». Моя колега Світлана Поробок поспілкувалася з організаторами заходу. Освітній хаб на базі Хмельницького національного університету створюють маріупольці з громадської організації «Заходи». Її голова Юрій Давиденко розповідає, що планують робити. Центр там підтримки на переселенців, молоді, там підприємців, IT, там фахівців. Там зробили такий простір для навчання, там для роботи, для об'єднання, ком'юніті, гуртожиток. Ми на базі там нього робимо шелтер, там прихисток для молоді. Фінансується, каже, з благодійних добровільних внесків та уклали угоду про співпрацю з Вишем. Проректор з наукової роботи Олег Синюк каже, в яких сферах планують коворкінг, тобто працю разом. Дизайн одягу, дизайн взуття, дизайн студії або дизайну ландшафту, дизайн інтер'єру. Такий кластер, який потім може бути, в принципі, може бути як бути стартовою площадкою для стартапів. Як підготувати проєкт для стартапу, відкрити чи відновити власну справу, у коворкінг-центрі навчатиме бізнес-консультант Альона Коровська. За її словами, вона понад 20 років викладала облік і аудит при Азовському технічному університеті, вигравала міжнародні гранти, за які двічі з нуля будувала бізнес та обидва через війну втратила. Ми будемо шукати такі землі для підприємців, які хочуть приїхати сюди релокувати свій бізнес, сироварні робити, все, що стосується бджільництва, вирощування свійської птиці. За її словами, хоче допомогти підприємцям з Донбасу, які мали бізнес у сфері металообробки, машинобудування та втратили все. Маємо надію, що донорські організації зможуть нам допомогти, щоб ми могли закупити те обладнання, яке вони можуть тут встановити, споживчі товари виробляти, чи щось таке, що можемо буде відправляти навіть на експорт. Заступниця проректора Хмельницького національного університету Оксана Захаркевич розповідає. У нас є приміщення, у нас є студенти, які бажають працювати, у нас є викладачі, які мають відповідну кваліфікацію. Гадаю, так буде цікаво, це нова робота, яка і для них є творчою. Усі в організації заходи, розповідає Ігор Рибак з Донецької області. Каже, в числі 20 друзів і родичів 5 діб вибиралися з блокадного Маріуполя, побували на фільтрації в так званій ДНР, в полоні та зрештою виїхали з міста, яке, каже, не впізнати. Він схожий на Прип'ять, тільки там багато пострілів, багато чорного та вигоревшого. Можливо, тебе вб'ють, проте іншого виходу вже не було. 100 тисяч ще знаходиться там. Так, на території міста є декілька джерел, де можна набрати воду. За світло зараз взагалі ніхто нічого не каже. За його словами, в Хмельницькому не хочуть перебувати в статусі вимушених переселенців, а хочуть працювати і бути корисними. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. В Суспільній студії Юрій Давиденко, депутат Маріупольської районної ради та голова громадської організації «Заходи». Отож, поспілкуємось детальніше про проєкт та напрямки, за якими він функціонуватиме. Пане Юрію, вітаю. Так, вітаю вас. Перш за все, розкажіть нам трохи про організацію «Заходи». Як довго працюєте і якого спрямування? Організація «Заходи» була утворена в 2016 році, на початок. Це було об'єднання студентів, котрі проживали в місті Маріуполі. Це вищі, котрі у нас там були, та також вищі на переселенці. І ми почали щось відновлювати молодіжну політику в місті Маріуполь, тому що після першого конфлікту військового там дуже багато молоді просто-напросто виїхав. Тобто там залишилось, я жив у гуртожитку, я то вирішив, що там залишаюся в Маріуполі, і у нас половина студентів уїхала з міста, тобто із-за конфлікту, із-за політичної, військової ситуації. І ми вирішили, що потрібно щось робити, і почали робити різні івенти. Брейрінги, спортивні змагання, вечірки благодійні, соціальні. Тобто ми потім вирішили, що це об'єднання потрібно якось зафіксувати, і через півроку ми його зробили, і воно називали так «Заходи», «Заходи», вирішили отаке на назву зробити, щоб була нейтральна для всіх, хто к нам заходить, і ми робимо заходи. Тобто спочатку це були дійсно івенти для молоді, для всіх. Всі могли доєднатися і сказати, я хочу зробити
от он благодійний бал, там, наприклад, от ми от он робили там, ну, яскравий захід. Там, тобто, і ми підтримували, і друг друга там, доповнювали. Там, тобто, і отак там, громадська організація там, була заснована. Після цього ми почали там, більш там, детально там, дивитись у молодіжну політику. Це були і масштабні форуми, і всеукраїнські заходи. Ми почали вже там, думати над там, статутною там, діяльністю, щоб не розвиватися, що інституційна, тобто там, для сталого розвитку. Ну і ці інструменти, там, котрі ми не приміняли, вони дали свої плоди. У нас останні проєкти, котрі ми були, це фонд підприємців, ми навчали підприємництву, IT, там навчали, ми там робили адвокаційні компанії, фонд житлу, ну, зараз це дуже актуальна там, тема для переселенців, там фонд житлу, щоб там закладали кошти і виділяли для от, ВПО. Ну, я сам був там, в ВПО, там, а, там, сьогодні я двічі на ВПО, а, там, так там склалося. І ми, у нас останнім проєктом це була молодіжна бізнес-екосистема для молоді. Ми спільно з міською владою робили так, щоб молодь там, залишалась у Маріуполі, там, вона там, могла там, відкрити власну справу, там, підвищити свою експертність. І дати змогу десь то, ну, тусити і створювати свою от, он, сім'ю та ну, розвиватись, там, хто к нам от, он, приїжджає. У нас там було там, дуже там, багато IT-центрів, бізнес-центрів. І ми там створили щось от, он, таке, що буде то, ну, доповнювати цю. І це був то, ну, гігантський ну, проєкт. То, ну, 2 роки ми його складали, то, ну, вивчали. І от зараз то, мав би бути вже запущеним центр, але там, війна, і ми там, зараз у Хмельницьку, Західної України, там робимо щось для наших, для маріупольців, для донеччан, ну і для всіх остальних переселенців, там, котрі ну, постраждали від там, конфлікту. А коли прийняли рішення переїжджати і чому для переміщення обрали саме Хмельницький? Ми, наша організація от, не хотіла переїжджати, але з бомбами, авіаударами ти не в змозі перемогти, там сидячи у підвалі. І от, коли була можливість, я виїхав 16 березня, ну, колеги там, теж там, виїжджали там, до там, кінця березня. Тобто майже всі виїхали, там хтось ще не залишився, там з кимось немає там, зв'язку. Це проблема, ми там, переживаємо там, за них. Но там, потрібно жити, потрібно ну, допомагати, хто буде виїжджати, ми будемо їх от, ну, надавати безпеку, прихисток, там, де вони там, можуть там, працювати. Тобто там, це наше основне завдання, хто тут, щоб ну, допомогти тим, хто виїде. Тобто, ну, і тим, хто от, он, приїде із от, он, Європи, то ну, назад, хто буде повертатись. Тобто наша цільова аудиторія – це молодь, от, он, підприємці, IT та їх сім'ї, щоб ми там, змогли їх прихистити та інтегрувати у приймаючу громаду і зробити там все, щоб там, люди там, змогли повернутися до життя. Чому Хмельницький? У нас там така ініціатива, ми в там, гуманітарній асоціації «Все буде добре» ще з 26 лютого ми ну, приєдналися, там, допомагали з евакуацією, там, водою, там, їжею, там, тим, хто вже не пострадав, ну, коли не був там зв'язок, там, світ, там, вода та газ. А там, зараз там, в Маріуполі це все там, немає ще з початку березня. Тобто потім ми там, виживали там самі, але ми там, допомагали. Там, як виїхали там, друзі і товариші, там, мене та нас там, підтримували. І ми потім, я там, сказав, що потрібно там, будувати, тому що там, жити то нереально буде там, нікому. Там 300 тисяч осіб там, тільки з Маріуполя ну, залишились без там, житла. І ну і потрібно щось там робити. І ми почали кооперуватися з ОДА, з Донецькою облдержадміністрацією, з там, громадськими ну, діячами, з моїми там, другами, ну, там, друзями і з іншими. Тобто
і вирішили, що потрібно в Західній Україні там зробити отому такі центри, екосистеми, в котрих буде коворкінг, то гуманітарний штаб, прихисток там міста, де треба жити, то дитячий табір там для того, щоб там його відновити. У нас там є люди, там котрим нічого не роблять, тому що і роботу там не можуть знайти. І ще потрібно реабілітуватися. Це допомога всіляка і психологічна, і реабілітаційна. І це масштабні проекти по будівництву, по релокації бізнесу. Тобто все об'єднали для того, щоб ми могли тих людей, активістів, молодь, підприємців до себе взяти в команду та сказати, давай з нами, у нас отакі напрямки. Тобто зараз у нас багато хлопців і дівчат, котрі фахівці у своїй справі, хто підприємниця, хто у будівництві, хто по роботі з молоді, хто по роботі з гуманітарною допомогою, хто по роботі з психологічною допомогою. Це усі члени вашої громадської організації, чи є вже місцеві, які доєднались? Це усі маріупольці, з Донецької області, також ми кооперуємося з місцевими, тобто ми відкриті для співпраці з іншими. А з ким співпрацюєте наразі? Ми співпрацюємо з Хмельницькою облдержадміністрацією, ми спілкувалися, ми готуємося до наступної зустрічі більш глибоко по питаннях. У нас є домовленості із Хмельницької області. Це Сатанівська селищна громада. У нас там теж є свої проєкти. Це у нас Донецька обласна молодіжна рада при ОДА. Ми спілкувалися. Це Хмельницький молодіжний центр. Тобто, з ким ми спілкувалися, і що з тут самоврядування ми ще не спілкувалися, тобто ми вчора відкрили тільки офіс, коворкінг, де ми можемо це все робити. Ми будемо спілкуватися зі всіма організаціями, котрі допомагають ВПО. Це дуже велике дякую. І з місцевою владою теж наші представники вже співпрацювали і комунікували. Тобто у нас такий велика родина, котра щось робить для тих, кому ще гірше, або хто вибереться, і ми йому одразу такий, от до нас, от тобі, де жити, от там де не робити, отут психологи, отут гуманітарна допомога. І це дуже важливо для нас. І ми на базі Хмельницький, це у нас буде один такий великий кейс, котрий ми будемо робити по 6 або 7 областях Західної України. Тобто ця прив'язка до локації «Все буде добре, Хмельницький» говорить про те, що в інших обласних центрах він теж реалізовується, так? Так, у нас є певні домовленості, ми будемо реалізовувати там ці проєкти, але спочатку ми хочемо тут все не робити, і я поїду далі, і будемо відкривати в наступних... Хмельницька область стартова, так? Так, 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 так. Це у нас більш... У нас тут вже були представники нашої організації, і вони якось швидше не домовились, поки ми їхали, вже не домовились, і пожали по руках, і почали співпрацю. Тобто, в такому форматі. Зараз у нас, що далі, процес по привлеченню молоді, та котрих ми поселимо у гуртожиток, вони будуть там проживати, інтегруватися до громади, і будуть нас підсилювати. Також відбудовано табору, запуск всередині, або на кінця червня, вже на таких реабілітаційних програм для батьків та дітей. А чому саме екосистема для переселенців? Екосистема – це слово таке, що поєднує дуже багато об'єктів, котрі надають
більший ефект і розвиток. Ну, тобто, ну, якщо у вас там є там цепочка, котра, ну, дає ефективність. Тобто екосистема. Коли я, я не переселенець, я не приїхав у Хмельницький, я його обрав, тому що тут безпечно. Ну, це перший критерій, да? Це Західна Україна. Мені потрібна допомога, так? Ну, гуманітарна. Я отримав, я поїв і прихисток. Я десь живу, неважно, прихистку у когось, у гуртожитку, у дитячому садочку, або у мене є там гроші, така можливість, там, що зняв квартиру, ну, все там зайнято, або там ціни там дуже невисокі, не кожен там може собі дозволити це. Після цього мені потрібно інтегруватися до життя. Тобто вспомнити, хто я такий, що я там Юрій, да, я активіст, я депутат. Що можу, що вмію? Да, вспомнити, хто я, що я вмію, інтегруватися, поспілкуватися, тому що в тебе очах війна, і це там тяжко осмислити. Це психологічна допомога. Це, якщо у тебе там щось болить, або ти потребуєш якісь медикаментів, також надання цієї допомоги або консультування. Тобто, і потім це що? Інтегрування, місце, де поработати можна, так? Я сам живу у прихистку, у класних людей, у Мукачево, і мені там теж була потрібна кімната, де я там зможу попрацювати, тому що я знаю, що таке коворкінг, мені потрібен стул, стол та інтернет. Тобто і там не було такої інфраструктури, там тільки у кафе. Ну, тобто в кафе там грошей не так багато, щоб постійно знаходитися. І ми там зробили такий простір, де буде комфортно, де ти можеш там попрацювати, з побратимами поспілкуватися. Тобто, в такому форматі це дуже важливо. А станом на 2 травня на Хмельниччині було зареєстровано 152 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Скільки зараз доєдналося до проєкту? Скільки потребують такої допомоги? Зараз, хто доєднався, є нашими бенефіціарами, це приблизно 40 осіб. Тобто, ми ж зараз, тільки вчора вирішили питання юридичне по табору та по коворкінгу. По гуртожитку ще не вирішується, там є юридичні тонкощі. Тобто, щоб все це було на рівні. Тобто, якщо ми зможемо ще десь поселити людей, і хто нас там дивиться, хоче нам допомогти, у нас є там люди, хто потребує поселення, тобто і цієї інтеграції. І ми також будемо працювати там з тими, хто вже приїхав, і будемо допомагати. Тобто там вчора до мене там двоє друзів приходили, вони вже у Хмельницькому і кажуть, да, давай, як все буде ок, ми до тебе хочемо, тому що ми всю зарплату віддаємо на квартиру, тобто і на їжу. Ну, в такому форматі. І ми хочемо допомогти. Багато хто дзвонить, я бачу, ти що робиш, давай я до тебе приїду і просто допоможу. Ну, щось. Я ще зараз без діла сижу, реально. І кажуть, давай приведемо в порядок коворкінг, табір, гуртожиток, зробимо ремонт. Ну, тобто люди готові працювати, щоб допомогти. Ну, якщо вони завтра через місяць працевлаштуються, а ми цьому будемо сприйняти. Вони залишать це місце пригодним до життя, і потім, коли вони стануть на ноги. Інші заселяються. Так. І вони, кожен із нас хоче покращити своє життя. Тобто, коли ти в безпеці, йдеш на інший рівень, коли у тебе все гарно, є гроші, ти думаєш, якось мені з'їхати, зняти квартиру, тобто, може, ще щось. Тобто, і так, люди будуть виїжджати самі, тому що це,
потребно людей, а кого він буде все влаштовувати, буде у нас, да, та, допомагати у такій сім'ї. Тобто, от ми виїжджали на гуманітарну допомогу, у нас є там чатик з Маріупольця, і ми такі, допоможіть. Приїхало 10 осіб, допомогло нам це вигрузити, ми відправили все. Тобто, задача виповнена. Зараз до табору заселяємо 20 робітників з сім'ями. Тобто це близько 40-50 осіб. Ми надаємо їм гуманітарну допомогу, їжу, ліки, також будемо дозвільно робити. І вони будуть відбудовувати дитячий табір. Дитячий табір чи табір просто для проживання сімей? Табір зараз ми не можемо тільки дітей брати, тому що це не військовий стан. Ми можемо дітей з батьками. Тобто у нас перший етап буде це палаточна версія. Палатки у нас є, у наших партнерів, у клуб рибалок України, вони також з Краматорська. Тобто, і ми будемо робити такі, головне, реабілітація, і щоб і батьки подумали про себе. Коли ти в прихистку, ти тільки займаєшся своєю дитиною і про себе не думаєш. А яке дозвілля передбачено? Психологічна підтримка чи щось таке? Психологічна – це фундамент, реабілітація. У нас були моменти і сама реабілітація, і йога, і масажі. Тобто в такому форматі програма ще доробляється. Тобто у нас є спеціалісти, кого ми до себе позовемо. Вони нам допоможуть це все прописати. Поняти, ми залучимо кошти або державні, або донорські, щоб спеціалісти профільні із числа переселенців ми мали змогу працевлаштувати, вони будуть вже з дітьми займатися. Тобто ми в такому форматі. А намагаєтесь залучати кошти міжнародних фондів? Так, так, у нас є певні домовленості, працюємо зараз з фондом народонаселення, тісно. З іншими, зараз ми тільки вчора документи отримали, що ми маємо на якісь права на ці приміщення, у нас дійсно то буде цей проєкт, тому що вистачає грантажерів, котрим не довіряють, тобто взяли, відчиталися, нічого не зробили. Це не було, і люди, війна, але люди залишаються тими, якими і були. Тобто і є певні моменти, що ми часто скажемо, да, у нас все буде, а потім, ізвініть, а ми гроші отримали і нічого не зробили. Але ми не такі, ми будемо робити в будь-якому випадку. Але нам потрібні документи, щоб ми вже не могли йти ні маленькими шажками, а більшими. Як отримати допомогу тим, хто її потребує? От по кожному з напрямків. Як, наприклад, долучитись до бізнес-кластеру? Приходьте до нас у коворкінг-центр, і ви поспілкуєтесь. Все вирішується вже там, так? Так. Або напишіть у нас в соцмережах сторінка заходи. Будь ласка, ми відповімо, призначимо зустріч. Тому що зараз ми починаємо свою працю, ще щоб у нас були налагоджені всі процеси десь, потрібен місяць, тому що графіки, які послуги, заключити теж про співпрацю і про працевлаштування з іншими інстанціями. Тобто це така тяжка, і працю ти не бачиш. Тобто ми, щоб відкритись, 3 тижні працювали. Тобто над тим, щоб відкритись. І це якось не бачиш, а відкриття – це один день. Тобто зараз у нас є 6 осіб, котрі займаються різними направленнями. Зараз ще до нас долучаються і будуть працювати по кожному із напрямків. Що стосується гуманітарної допомоги?
звідки отримуєте? Відправляєте в Маріуполь чи на різні точки? Ми відправляли і в Маріуполь, і зараз в рамках цієї гуманітарної асоціації все буде добре. Відправлено більше 5 тисяч тонн гуманітарної допомоги у Донецьку область. Тобто у Дніпро, у Донецьку область, тобто і іншими. Також ми відправляли посилками на нову пошту, хто потребує. Тобто так звертався, так. Ну, наприклад, за залози. Це відправляв я по всій Україні, там більше 200 упаковок я відправив особисто. Тобто, що там люди ми відправили там біля тисячі упаковок. Ну, це тільки ми. Тобто, ще є інші люди, хто цим займається. Тобто, відправляємо, теж будемо робити такий штаб. Це певна теж процедура. Я думаю, все у нас буде, і ми будемо допомагати ще в такому форматі. Говорячи про часові рамки, проєкт обмежений чи працюватимете до перемоги? Ми будемо працювати і після перемоги, тому що я підкреслю, вертатись поки що нікуди. Ну, тобто, маріупольцям. Окей, Краматорськ, ще є. Плануєте залишатись тут? Окуповані території. Ні, всі ми хочемо повернутися, але у нас 95% зруйнованих будівель. Тобто це, я коли не виїжджав, це було 80%. Ну, і це жах. Я розумію, що жити реально ніде. Тобто, зараз залишилось по різним почотам від близько 100 тисяч людей і все. Тобто, більше люди жити ніде. Антисанітарія – це одно. Тобто, поки зроблять ціну комунікації, воду, світло, газ, тобто, то нічого немає. Тобто, щоб ви не розуміли, це гетто. Тобто, 300 тисяч осіб, то маріупольцям вертатись нікуди. Тобто, це тільки за Маріуполь. В Донецькій області зараз руйнуються всі околиці і Донецької області, і Луганської. Тобто, щоб телеглядачі та всі розуміли, що дійсно вертатись нікуди. Потрібно соціалізуватись, потрібно знаходити працю. Гуманітарна допомога – все це класно, але вертатись нікуди поки що. Тобто, завтра все закінчується, ми перемагаємо, але в Маріуполі потрібно бути, щоб нормально жити. Якщо я айтішник і мені потрібно працювати, візьмемо так, мені просто… У мене не буде світла, інтернету, кроваті. Тобто це певний час повинен пройти, щоб ми змогли поїхати додому. І це не потрібно розуміти. І так що приймаючі громади повинні, знаєте так, користуватися тим і брати ці уми, ці кадри, котрі є, і їх… то використовувати у власні інтереси. Тому що це і інтелектуальна молодь, це і підприємці, це взагалі ті люди, котрі двіжуть економікою. Тобто ІТ-фахівці, ми всі знаємо, сидить хлопчик, заробляє 5 тисяч доларів і платить хороші налоги у казну 5%. Все. Тобто ці люди потрібні залишитись в Україні, і ми повинні зробити умови, щоб достойні. Хоча б на початку якісь умови, щоб вони працювали і залишились тут. Тому що взяти мій приклад, ми плюс-мінус сім'я айтішників. Дружина айтішник, я такі соціальні проєкти з IT, навчання і все інше. Вона зараз у Празі, і ми зараз думаємо, що далі. Тобто я не можу виїхати, я волонтер, депутат, я тут працюю. Тобто вона там, ми коли приїхали, ми вирішили, що вона поїде, подивиться, там безпечно.
хоча ми були там на Закарпатті, тобто там немає тривоги, щоб психологічно відновитися. Тобто ми так вирішили. І зараз у кожного буде ставати питання, де жити? У Європі або десь то в Україні. От у мене таке питання там буде після війни, ми з дружиною зустрінемось і скажемо, ну що, давай думати, де? В Києві, в Західній Україні, у Маріуполі. Вертатися не будемо, або у Європі. Тобто, і я думаю, що у тих, хто там родичі, близькі, сім'я, і це буде питання нам би вам після закінчення війни мінімум у 50%. А 50% це вже виїхало 3 мільйони, так, я десь читав інформацію. І це мільйон, і плюс ще один мільйон. Тобто 2 мільйони людей буде вирішувати, де вони продовжувати життя. Так. Я вам дякую, бажаю максимальної підтримки для успішної реалізації проєктів. В Суспільній студії Юрій Давиденко, депутат Маріупольської районної ради та голова громадської організації «Заходи», спілкувалися про проєкт для підтримки переселенців. Залишайтесь Суспільним та будьмо єдині.